нинішня структура інформаційної сфери України є такою, яка фактично створює систему залежності і політики, і суспільства від позиції кількох людей, які є власниками медіа і які дуже серйозно дотують ці самі засоби масової інформації. Попри те, що саме держава надає їм можливості мовити в ефірі, видає ліцензії, все ж таки сьогодні є тотально монопольний контроль олігархічних груп над ключовими засобами масової інформації. Це треба визнати, що без подолання цієї проблеми залежності інформаційної сфери від тотального впливу олігархів ніякого руху далі в країні не буде. Тому що будь-які спроби чи економічних реформ, що означає притискання фактично великого бізнесу, вони наштовхуються на дуже серйозний спротив через ті самі медіа, які формують негативний образ тих політиків, які намагаються такі кроки вчиняти. І фактично олігархи заважають появі в країні нормального медіаринку. Не секрет, що сьогодні не вистачає рекламного ринку для всіх тих засобів масової інформації, електронних ЗМІ, які працюють на українському ринку. Що це означає? Це означає одну дуже просту річ. Є тотальна потреба в коштах, тому що всі ці рекламного ринку на забезпечення роботи всіх телеканалів, зокрема телеканалів, просто не вистачає. Це означає, що ЗМІ залежні від постійних грошових дотацій. Якщо існує така залежність від грошових дотацій, значить ці кошти звідкись треба брати. Беруть їх, як правило, знову-таки із олігархічного капіталу. Це реальність. Ринок треба формувати. Без формування реального медіаринку ми не будемо мати вільних засобів масової інформації і тої свободи слова, яку би хотілося мати в європейській країні. І тому прозорість медіавласності, зразу кажу, це питання, яке не вирішить відразу всіх проблем. Воно не створить відразу медіаринку, але це перший крок до його творення.